Сьогодні будемо говорити про важливе, будемо говорити про новини, про їх актуальність, про їх іноді палкучі новини. Палкучі, можна так сказати? Та можна. У нас сьогодні в студії продюсер новин телеканалу «Правда» тут Альона Матвієва. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Я думаю, що в Альони якраз можна запитати, чи можна казати палкучі новини. Таке можна є таке слово? Якщо до новин, то можна казати все, що приємно, так. Що все, що спадає на думку. Угу. Давайте, мабуть, розпочнемо з новин взагалом, так? Я розкажу. Альон, давай уточнимо для наших глядачів. Ми зараз говоримо про новини саме на телеканалі «Правда тут», тому що Альона, вона продюсер департаменту новин, і будемо говорити про наші прямі ефіри і наші новини. Так, але ми все ж таки наприкінці проанонсуємо новини і розкажемо, як ми їх створюємо. А на початку мені хотілося б все ж проговорити, що таке новини і чому важливо їх знати і ними жити. Більшість людей, насправді, не більшість, а навіть всі, і так живуть новинами і знають про них все, як би не говорили, що ми не дивимося телевізор, і взагалі новини – це не наше. Але новинами живуть всі. Без новин неможливо спланувати майбутнє. Ну, наприклад, так, коли ми дізналися, що НБУ відпустило курс долара, ми всі розуміли, що курс буде зростати, ну, мінімум вдвічі, а то й більше. Всі масово почали планувати майбутнє. Хтось почав знімати депозити в гривні, хтось почав переводити їх в долар, тобто всі, хтось почав купляти нерухомість, всі почали планувати майбутнє. Так само це відбувалося з соціальним продуктовим кошиком. Коли НБУ припинило контролювати його вартість, ми розуміли, що вартість соціальних продуктів, вона буде збільшуватись. І тепер треба сімейний бюджет планувати по-новому. Що стосується негативних новин, бо часто кажуть, ми втомилися від новин, так, тому що вони негативні. Але це все одно інформація, згідно якої ми плануємо, що робити чи не робити в подальшому. Ну, от приклад того, коли дитина... випустили якийсь магнітний конструктор, і дитина вдавилася кулькою, не змогли врятувати дитину. Так, це страшна новина, шкода дитину, шкода батьків. Але все ж таки, ми тепер знаємо, що такі іграшки купляти своїм дітям не можна. Ми тепер плануємо, що купити, що подарувати близьким, там, знайомим дітям. Розумієте, ну, це максимально важливо, і якщо хтось не закоханий ще в новини, а просто їх дивиться, то варто все ж таки закохатися в них, щоб знати, як жити далі. Тобто, зараз ми можемо казати про те, що є в негативних новинах і певні позитивні моменти. Просто ми забуваємо про те, що ми повинні їх врахувати. Ми говоримо про те, що навіть негативні новини, вони важливі. Тому що, ну, от зараз вигадаємо новину, просто ми всі збираємось влітку на відпочинок. Да? Ну, візьму, наприклад, Одесу. І ми знаємо, що в Одесі, це зараз вигадана новина, наголошую. Так. І ми знаємо, що в Одесі щось трапилось, і найближчий місяць туди їздити не можна. Це ж негативна новина, так? А ну, позитивний момент, а позитивно, що, що мені треба тепер перепланувати свою відпустку, і я вже не можу поїхати в Одесу. Але якби я не була ніяк пов'язана з новинами і говорила про те, що я їх не дивлюсь, не слухаю і мені воно не треба, то я б поїхала в Одесу, і моя відпустка була зіпсована абсолютно. Так. Тому новини варто дивитися. Наразі, ну, був момент, чесно кажучи, десь, мабуть, 3 роки тому рейтинги новини всіх телеканалів дуже просіли, тому що насправді люди втомилися, бо там не за... була Революція Гідності, потім почалася війна, новини здебільшого були негативними, і люди от просто в один момент вони їх наче припинили дивитися. Відповідно, там новинарі почали щось робити, там додавати якихось позитивних моментів більше, більше сюжетів там про котиків, пандочок і тому подібного. Але глядач не повернувся. Глядач повернувся, коли почався коронавірус. Тобто тоді рейтинги підвищилися. Ну, по-перше, це було ну щось страшним і невідомим для людства всього, не тільки для України. І всі були вдома, всі були прикуті до телевізорів, до інтернету, до інтернетних новин, щоб дізнатися, що відбувається у світі. І наразі ми можемо говорити про те, що момент коронавірусу, він став не настільки вже актуальним, але увага глядача, вона і досі прикута до новин. Ось, але зараз трохи інша є проблема. Світ перенасичений новинами. Їх занадто багато. Важливих, неважливих і фейкових. І як відрізняти важливі новини від усього іншого інформаційного потоку? І отут ми переходимо до новин на «Правда тут». Тому що ми пропонуємо комплексне рішення. Вам не треба вже нічого моніторити, ну, глядачу, нічого віддивлятися, порівнювати і знати, це правда чи неправда, важливо чи неважливо. Бо наші журналісти, вони обирають найактуальніші теми. Так. Вони висвітлюють тільки об'єктивно і говорять вони тільки про важливе. І завжди перевіряють інформацію. Тобто ми надаємо вже, ось, ти просто, ми економимо час глядача. Ми не створюємо новини заради новин. Ми
сказали про головне, ви подивилися 30-40 хвилин, і ви вже все знаєте. І ви з нами, і чуєте правду від нас. Альон, дивись, але дуже багато людей, так, вони читають якісь новини в інтернеті. Їм зручніше там зі смартфона зайти, прочитати, швиденько дізнатися, чому вони мають дивитися новини саме на «Правда тут». Чого їм не подивитися, не прочитати там тих пару речень в інтернеті? Ні, читати в інтернеті пару речень – це теж непогано. Особливо, якщо читати їх на сайті телеканалу «Правда тут», да? Або читати там в телеграм-каналі чи в Фейсбуці. Це взагалі можна читати і треба читати. Ось, але якщо ми беремо якісь інші ресурси, то треба розуміти, що ми, журналісти, не правди тут, не відповідаємо, наприклад, за цю інформацію, і це може бути фейкова інформація. Ну, от як, наприклад, пам'ятаєте новину, коли купюра 200 гривень стала найгарнішою в світі? Так. Да? А ви ж знаєте, що вона фейкова? Ні. Це фейкова новина, це один знайомий мій, вони вели випуск новин до 1 квітня, і вони вигадали цю новину. Але чомусь телеканали і інформаційні різні сайти, вони розібрали цю новину і пустили цей фейк, навіть не перевіривши. Ось. Тому наголошую, що ми тут перевіряємо всю інформацію і говоримо виключно правду. Ну, от скажу ще також за себе, да? От, наприклад, я також люблю читати там новини на різних інтернет-ресурсах, але от мені здається, що дивитися по телевізору, ніби брати участь так, в тому сюжеті, співпереживати тому герою, там якось навіть критикувати того ж депутата. Так, оцей ефект присутності, він досі зберігається, чи це тільки в мене? Так, він, звичайно, зберігається. І відео, новини, вони сприймаються значно краще. Ну, по-перше, ми робимо новини, сюжети через героя, так? І якщо, наприклад, там якась Наталка в Полтавській області збирається на випускний, і вона обирає сукні, ми показуємо, як вона це робить, скільки це коштує. Ось, і якась випускниця Інна в Києві сидить і дивиться на в цей сюжет і думає, блін, треба було цю сукню брати, от таку, як у Наталки, я теж хочу. Воно по-різному сприймається, тому що хочемо ми чи не хочемо, ми завжди порівнюємо себе з героями. Або доволі часто, майже завжди, наприклад, коли бачить людина аварію чи щось погане, вона завжди шукає там своїх знайомих чомусь. Розумієте? Це от відбувається майже завжди і майже з усіма. Тобто ми мимоволі порівнюємо себе і своїх знайомих з людьми, які в телевізорі. І ой, а у мене сусідка така, як ця Катя, а у мене, не знаю, там, сестра така, як ця Люба. Ну і знову ж таки, ти як працівниця, так, телебачення, зокрема новин, чи не ображаєшся ти, коли люди іноді дивляться телевізор і навіть новини з вимкненим звуком? Ображаюсь, прям сильно ображаюсь, але ображаюсь не на глядача. Але таке ж буває. Ну, здебільшого, якщо ми беремо соцмережі, то люди переглядають там новини, вони їдуть в транспорті і переглядають новини без звуку. Ось, але я в цей момент серджусь не на людей, а на себе, тому що ми десь не допрацювали. Значить, відео у нас не настільки гарної якості, ми не зацікавили глядача увімкнути звук. Повинно відео настільки відповідати і розповідати за текст, щоб глядач міг без звуку розуміти, що там відбувається. Або зацікавити настільки, що він треба послухати. Ну, там же ж про щось цікаве говорять. Тому в першу чергу, якщо глядачу не цікаво слухати або дивитися, треба шукати проблему в собі. Ще питання? Або я буду анонсувати? І Макс такий. Да, давай, до речі, про анонс. Які зміни нас очікують? Так, у нас... Які в нас будуть реформи? Що зміниться? Зміниться багато чого. Ми над цим працюємо. Почну поступово. Ну, по-перше, вже від сьогодні у нас змінюється час виходу новин в ефір. Так. Тепер ми будемо говорити о 13-й, 16-й і підсумковий випуск новин, він залишається незмінним у 19:30. Тобто, здебільшого, люди в цей час вже приходять додому, і ми готові зустріти їх новинами і розповісти, що відбулося сьогодні. Про те, що я просто нагадаю, що новини створюються кожен день. Один день, один сюжет, одна подія. Тому все те, що ви бачите на екранах, що ми зібрали для вас за цілий день в підсумковому випуску новин, це була пророблена колосальна робота, і ми це зробили. Були для вас, для глядачів, щоб ви вже не втрачали свій час і були в курсі всіх подій і планували своє майбутнє правильно. Так, що у нас ще змінюється? У нас з понеділка прямі ефіри.
Да, 14 числа ми вже будемо говорити в прямих ефірах. Ми всі дуже до цього готуємося, це дуже важливий крок для нас. І журналісти, і монтажери, і ведучі новин, на них покладається взагалі дуже велика відповідальність. Тому що, розумієте, ми там всі працюємо, у нас велика команда, а відповідальність лежить на ведучих. Щоб не сталося, вона повинна вийти і розповісти все так, неначе от вона... Просто от відповідає за всю команду і показати, що ми це зробили. Не боїшся якихось ляпів у прямому ефірі? Тому що вони бувають. Так, бувають різні ляпи, але я не боюсь, я до них морально готова. І я розумію, що... І я знаю точно, що глядач розуміє, що ми з вами такі самі люди. Так. Ми так само прокидаємося і п'ємо каву. Ми так само займаємося спортом, а інколи не займаємося. Ось ми так само робимо інколи неправильні вчинки, і глядач це розуміє, що ми люди, такі, як і він. Да? Ми теж можемо там спіткнутися десь і впасти, і він так само це робить. Тому... Я знаю, що глядач зрозуміє, навіть якщо щось піде не так. Але ми віримо, що все в нас складеться, ну, і все буде знаєш, добре. Знаєш, глядачу інколи і ну, класно давати розуміти, що ведучі, які в кадрі, це теж люди, і вони живуть таким же звичним життям. І скажу з власного досвіду, люди, глядачі, вони не завжди розуміють, що щось йде не так. Ну, типу, буває різне, але вони не завжди це розуміють. Тому все нормально. Так, це, мабуть, більше проблема для ведучих зрозуміти, що часто глядач не помічає, що щось пішло не так. Бо знаю з власного досвіду, коли в прямому ефірі щось неправильно сказав, особливо там, якщо переплутав якесь слово і такий думаєш, ти вже подумки себе починаєш, та ну що ти говориш, для чого там наголоси. Угу. Просто. І ведуча вже починає думати про це. І їй дуже важко налаштуватися на текст і далі розповідати. Угу. І от найголовніше, щоб ведуча розуміла, що глядачу все одно, він прийшов забрати свої новини. А так. Не для того, щоб казати, ти неправильно поставила наголос. Так, як правило, ти дійсно права. Саме ведучі починають думати в цей момент, що вони щось зробили не так. І от на твій погляд, в чому секрет, аби ведуча так не думала? Бо вона, от як рівно відбувається ефір, і не дивлячись на те, що не той наголос, далі рівно ефір йшов. Ніяк. Воу. Ну, от прям по-чесному. Так. Немає такого якогось методу, щоб прям перемтутися і про це не думати. Наголошувати собі перед ефіром, розслабитися головне, не поспішати. Дуже видно по ведучих новин, от якщо навіть там прогортати різні випуски, да, на Правді тут різних двох ведучих, і подивитися, коли ведуча починає дуже швидко говорити, значить, щось іде не так. Значить, вона або розхвилювалась, або щось трапилося. І от головне перед ефіром все ж таки розслабитися і зрозуміти, що ти прийшов розповісти. І зараз глядач такий пролистав випуск і такий, нехай нам це потрібно. Так, перегортуємо всі сюжети, ще раз передивляємо. Альонка, і останнє питання, чому варто дивитися новини саме на «Правда тут», не на інших телеканалах? Чим ми відрізняємось? Слухай, ну тут вже від самої назви, так? Як Боженька велів просто. У нас тут правда живе. Тобто у нас тут скрізь, в кожному куточку живе правда. І ми насправді наразі покладаємо стільки зусиль і стільки ентузіазму в нас всіх для того, щоб новини, вони і були гарні, а тепер вони просто будуть найкращими, найважливішими, найчеснішими і найоперативнішими. Ну і це так, прекрасно. Будьте з нами тут. Дякую, Альон, за те, що завітала до нас у студію і розказала нашим глядачам. Нагадаю, це була наша Альона Матвієва, продюсер інформаційних випусків. Шановні пані та панове, той момент, який ми не дуже-то полюбляємо у наших ранкових бадьорих ефірах. На сьогодні все. Зустрінемося завтра, у четвер, на каналі «Правда тут», у бадьорому ранковому шоу «Правда тут лайф». Ми з Машою Гречковою будемо вас радувати, веселити і будемо говорити про найважливіше. Ну і не забувайте, як казав Макс на початку нашого ефіру, що середа – це маленька п'ятниця. Тому організуйте собі хоча б мінімальний відпочинок ввечері, а поки що я вам бажаю вдалого роботи. Чого дня.